А тепер до новин спорту. Два золота й одна бронза. Із таким здобутком повернулися додому дніпровські фігуристки. Чемпіонками першого етапу всеукраїнських змагань в Одесі стали Олександра Делямуре та Олівія Жеребко. А бронза дісталася Марії Іващенко. Про перемогу з перших вуст – далі в сюжеті В'ячеслава Куліша. На льоду, немов птаха, парить 11-річна Олександра Делямуре. Її виступ – політ фантазії, імпровізації та експресії. Протягом трихвилинної програми юна фігуристка із Дніпра на спортивній арені наче живе. Дівчина ділиться. На турнірі в Одесі вона вперше виконала подвійний аксель та вперше стала чемпіонкою національного турніру. У мене була велика радість і дуже велика неочікуваність. Я взагалі не чекала. Этого. Я заняла первое место, прокатала довольно чисто, но все равно есть маленькие нюансы. Проте перемога на таких турнірах – звична справа для юної, але вже досвідченої Олівії Жеребко. Під музичну композицію «Розбиті серця» дівчина своїм виступом закохала у себе і глядачів, і суддів. У підсумку отримала найвищі бали у молодшій віковій категорії. Юна чемпіонка розповідає, просто кайфує на льоду та мріє поїхати на Олімпійські ігри. Я коли катаюся, отримую від цього удовольствия, розслабляюсь. Мені дуже подобається фігурне катання. Я хочу стати відомою фігуристкою і попасти на Олімпіаду. Щаслива від успіху доньки і матір спортсменки Євгенія. Мы перед собой просто не ставим сами цели быть чемпионами, а от того, что у ребенка что-то получается, как родители по-своему счастливы, видя вот эту искорку, огонек в глазах при достижении определенных целей, поставленных самим ребенком. Тренує фігуристок наставник В'ячеслав Ткаченко. Каже, найголовніше на змаганнях – впоратися з нервами спортсменок. Перші соревнования завжди. Тяжеловато справитися з нервами, там, щоб нічого не сорвали. Дівчинки справились, молодці. Наразі тренер і фігуристки на домашній льодовій арені готуються до наступних стартів. Другий етап всеукраїнських змагань у листопаді у Білій Церкві. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».